фронт, пришлось таке, що коли взяли у плен німецького офіцера і предложили батькові розстріляти його. Батько відказався. То місце з тим офіцером і розстріляли мого батька, совєтський капітан. І от, коли перед тим, як мали його розстріляти, то батько сказав такі слова: «Господі, в твоїх руках остається моя жінка і діти». Звідки ми б знали це? Там було два з Житомира. Хто чув таке слово «Житомир»? Було два віруючі баптиста, і вони переписували батьків адрес, а батько в них. І воно, знаєте, прийшло, як би сказати, коли батька вбили, в них адрес є. Їх, а то було в Прибалтиці. Їх, як би сказати, етапом, то під водами, то машиною у Остріг. Чули, хто такий Остріг? Да. Кровинської області. І туди відправляли. Ну, вони йшли через наше село пішком. І питаються, яке село? Каже, Сураж. А яка вулиця? Яка вулиця? Малинів. А де тут? Швець Марія, моя фамілія Швець. А от така крайня хата. Заходять такі зарошені вже, навіть неподобні на солдатів. Один тримає руку ранену, ліву підв'язану бинтом, а другий праву. Заходять, постукали в двері. Можна зайти? Можна. Ви Швець Марія, перка, вітаємо вас. А він не казав, каже, ми ж дому вашому і вітаємо вас іменем Господа. Сестра каже, наберіться терпіння, мужество, ми вам все розкажемо про вашого батька і мужа. Ну і не розказав, як що. От нам було нелегко. Мама тоді була, я її здержав, бо було. Раніше прийшло, який обман був. Раніше прийшло, що пал смертю храбрих на полі бою, чуєте? Вони не мали права цього зробити, але так зробили. І їм вкипіло, як то кажуть. І мама каже, що прийшло похоронка, а там один брат каже, то дуже добре би ви мати, будете мати вид. А так ви були б, каже, враг народу, як, каже, називають. Отаке, як я підріс, мене забирали в групу охорони общественного порядку. Я відказувався, ну, з оружієм в руках. Ну, тоді палили і трактора в полях, і все. То я відказався, ну, то, звісно, дали мені доброго лупня. І забрали мене, повісили вінтовку на шию і каже, відвечаєш цілу ніч головою. І ви знаєте, що діявол мені всунув в серце? Тільки вийде той, що мене бив, застрілю його. А потім, як я розплакався, Господи, то ж то проти волі твоєї. І ви знаєте, я потім самовольно був покинув. От, бо не було в що вдягнутися, пішов така, була пілограмна артель. Я там поробив пару місяців, прийшли мене арестували, посадили в КПЗ. Але не били, не буду казати, не били. Тільки признавайся, хто тобі сказав не йти на дежурство. Там я перебув, і потім мене забрали в армію. Ще не треба було, але забрали мене в армію. І думаєте, куди? Аж під китайську границю. Там називалися Дальньовосточний край, ДВК. О, там от і кеди повно. О, і то там було опасно. Ставили двох на пост.
як одного б'ють, то другий останеться. Представте собі, яке було положення. І там Бог мені дав видержати, коли диверсанти 16 чоловік перейшли границю і дали команду, тривогу підняли. Значить, всіх нас оставили по 5-6 метрів друг від друга. Сніг такий, що страшне. Дали нам білі маскировочні халати такі. І по цепу окопатися. Потім при появленні трьох ракет стріляти без допереження, хто появиться. Я заплакав там, кажу, Господи, сохрани мене. О, і лежу там в снігу. І чую голос. Єдинственний раз я чув голос. Подивись в сторону. Другий раз подивись місто в сторону. А я перший раз почув, там Сережа був. Хороший хлопець був. Кажу, Сережа, то ти до мене говорив? Та ні, що-то тобі передвиділося. Нічого не говорили. Я другий раз, як другий раз я почув, то я вже де перелякався. Ви знаєте, що то лякався я. Третій раз я швидко пішов під корч військовий, став копати, а там готовий окоп. Викинув сніг і сів в ті ямі. Ти косів, може, пройшло, ну, минут 7, не більше. Як рване? А вони кинули гранату. Десь замітили, де я там шалався, сюди туди. На те місце, може, метр у то місце, кинули гранату, то мене груда вдарила по голові, щоб так не шапка, то, мабуть, було б побило голову. Так заболіла голова, але нічого. Я остався живий. Тепер получаю я письмо від сестрички покойної. Володя, що з тобою було? Каже, мама, дві ночі не спала. Перед тим ніч і в ту ніч. Ми думали, що мамі вже погано. О, як я отримав письмо, вичислив перед тим ніч і в ту ніч, де я був в опасності. І ви знаєте, коли я йшов в армію, пішов до сусіда, він був непоганий такий. Відносини. Кажу, ну, батюшка, я йду в армію, до побачення. А ви знаєте, що він мені сказав? Синок, де ти не будеш, про Бога не забувай. І про маму. Бо мама для тебе святиня. Дорогі мої діти, онуки, може, і хто правнуки вже є. Слухайте батьків, як вони вас наставляють на добре діло. І благо тебе будеш, і далі що? І довголетить будеш на землі. І ви знаєте, це ісполняється. От, тому то було багато такого. А потім в лісі мене здибали, хтось щось наговорив. А я перед тим бачив одного, що скривався. Він каже, синок, я хочу жити. Я кажу, не бійтеся, я не передам на смерть, бо я віруючий, я не маю права на смерть когось одного. І ви знаєте, потім вісь мені, я тички на фасолі, знаєте фасолі тичити? Тички. Так, так. І нарубав в'язку тих тичок, зав'язав, іде взаду два. А ну, обертайся, кидай сокиру. Зав'язали мені очі. Я не бачу, а вони навіз мене ведуть. Господи, я молюся в серці, прийми мене. Я думаю, що то вже все буде. Як вони їдуть, минають вже кладбище чи цвинтар. Зав'язали очі, передо мною сидить той, що я його тоді бачив. І до мене тако показав, що мовчав я. Зійшли вони з воза недалеко, то я тільки почув, що той, що я його бачив, каже, нехай хлопець іде додому. То хороший хлопець, я даю, каже, за нього 150%.
нехай і хлопці не. Дійшов один високий такий, чорнявіка, хлопче йде додому. Але, як ми знаємо, що ти комусь сказав, що ми мали з тобою зустріч, то ні тебе, ні мами нікого не буде, каже. Ну, ви знаєте, я пішов додому і туди, кажу, ми тебе не бачили там, де ми тебе взяли. А як же ж, ну там сокира і тички, я побіг туди бігом, ті тички повірте мені бігом. А під лісом у мене далеко, ну може метрів 600-700 десь так. Я прибіг, кинув тишки, думаю, все, серце кончиться. І мама каже, що ти змінився, кажу, дайте води, потім. Я мамі розказав, каже, де ж твій розум, сокира дорожче життя, аби вони тебе там застали. Коли ти, каже, вже розум набереться. Отаке, дорогі друзі, і коли був вже на роботі, мене хотіли посадити в тюрму. О, я був майстром хлібопечення. Один єврей мене послав в Львів вчитись. О, і я понімаєте, кажу, мене не приймуть так. А він каже до мене, чого не приймуть? Я не комсомолець. А він так нагнувся до мене, приймуть тільки твоє бажання. Каже, там такий самий жид, як я. Так ось сказав. І так і було, він спитав мене за комсомол, нічого. Я там з хорошими оцінками кончив 6 місяців. Приїхав, а той же питає, ну, що тобі там дали? Тож Іверик послав мене. Кажу, показав до нього той диплом. А я, каже, знав, кого послати, розкричався. Єврей хоче помолитися. А скільки було такого? Хліб, знаєте, формовий хліб, отакі кусочки желіза дали, щоб мене обвинити. А директор був за мною головою, хороший директор. І якраз хліб вкладали, і вона зуб так вдарила у желізний той круг. А то що, отклонив. Ну, то взяли того, що формуючиться, вона плакала, я не винна, нічого. Отак, дорогі, і були другі такі ще фокуси. І Бог сохранив. Да, слава Господу, що Господь сохранив. І ви знаєте, на сьогоднішній день, можна багато говорити, я не буду далі. Да. На сьогоднішній день я прожив 87 років і 2 місяці. Слава Богу. Добренько, ми дякуємо вам, що ви нам розказали. Ви знаєте, дорогі діти, ще раз розпрошу. Цініть батьків. Амінь. Цініть. Бо я повторю того батюшки, що мені казав, що ваша мама, твоя мама, то я каже, то є благословенна людина, то каже, для тебе святиня, так само і ви. Бажаю вам, щоб ви співали аж до тих пор, поки вас голос дозволить і поки серце б'ється. Може, чули, такого був Альоша Руденький, такий, то він казав, а я буду хвалити Господа до гробової доски, і так показав. Слава Господу. Вас Бог благословить. Благодарим, що ви нам розказали. Нас вже трошки вибачте, що трошки.